Привіт, друзі! Редиска Ексклюзив перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Реальні втрати можуть бути вдвічі втричі вищими. Нових офіцерів окупантам просто немає, де брати. На війні проти України загинуло щонайменше дві тисячі російських офіцерів. Про це повідомляє осінд проект Кіу Кіледин Юкрейн. За даними Генштабу ЗСУ, спочатку повномасштабної війни Росія втратила в Україні близько 171 тисячі сімсот тридцяти окупантів, з них 570 за останню добу. Станом на лютий західні чиновники та американський центр. Стратегічних та міжнародних досліджень CSIS сказали про сумарні втрати Росії у 200-250 тисяч. Проєкт веде перелік втрат армії РФ серед керівного складу за відкритими даними. Підтвердження здійснюються через повідомлення про похорони некрологі та новинні сайти. Військовий аналітик Кирило Михайлов у коментарі російському виданню Уважної історії заявив, що реальні втрати вдвічі втретє перевищують ті, які можна підтвердити відкритими джерелами. Інший експерт Павло Лузін зазначив, що втрати серед керівного складу складно відновити нових офіцерів. Окупантам просто немає де брати, де взяти інших людей. На місце загиблого генерала, полковника, майора, подполковника на їхні місця підтягують лейтенантів та капітанів. Це дезорганізовує російську армію в моменті. Вважає лузін. Ще один російський військовий експерт, Юрій Федоров, говорив, що на всіх мобілізованих росіян може не вистачити офіцерів. Мобілізованих потрібно структурувати, починаючи від взводу, закінчуючи дивізією, корпусом і так далі. Для цього потрібен офіцерський корпус. Вважається, що в російській армії на одного офіцера має припадати приблизно 10 рядових. Якщо ви призиваєте 300 тисяч рядових, ви маєте десь набрати 30 тисяч офіцерів різних спеціальностей і так. І кількості офіцерів, водіючій російської армії, немає, заявляв він. половинівські плани Путіна і шойгу щодо збільшення чисельності російської армії до півтора мільйона осіб недосяжні. Щоб перетворити НАТО в росіян на військовослужбовців, потрібно 10 тисяч офіцерів до того, щоб підготувати якісного офіцера, треба три роки. У Путіна цього часу немає. Про це в ефірі телеканалу Фрідом заявив Юрій Федоров, кандидат історичних наук, професор працького університету. Військовий експерт. Формально в Росії можна набрати ще кілька мільйонів осіб, що найменше, але ж питання не в тому, чи можна зігнати таку кількість людей у військові табори та казарми, питання в тому, як їх організувати, як перетворити цей натовп на бойові одиниці, потрібен командний склад, потрібні офіцери. Якщо ви призиваєте ще 100 тисяч людей, потрібно мати 10 тисяч офіцерів. І це статистика. Без командного складу, без офіцерського корпусу, армія це не армія, це безпорадний натовп, який схильний до всіляких кримінальних проявів, сказав Федоров. Експерт наголосив, що офіцери гинуть у війні в Україні приблизно в такій самій пропорції, як рядовий склад або молодші командири, тобто сержантський корпус, А їх замінювати не вдається. Отже, всі ці плани наполеонівські, які і з Путіним вигадують в надії на те, що Росія все-таки вийде з війни не надто пошарпаною і зможе відновити Збройні сили. Це просто прописані аркуші паперу. Нічого спільного з реальністю вони не мають, зазначив Федоров. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.